Невдовзі на озброєнні українських військ з'явиться справжній флот морських дронів. Після оголошення президентом України збору коштів, менш ніж за годину українці назбирали на перший дрон і назвали його знаково «Херсон». До збору долучилися і закордонні партнери. Наразі планується, що флот буде складатися із 100 безпілотників українського виробництва. Детальніше про нову зброю дивіться далі у наступному сюжеті. Активні розмови про морські дрони почались в Україні наприкінці жовтня, коли у Севастополі були атаковані російські кораблі. За кілька тижнів Міністерство цифрової трансформації України підтвердило інформацію про те, що флот РФ атакували українські безпілотники. І невдовзі було оголошено збір коштів через фандрейзингову платформу «United24» на цілу армію морських безпілотників. Тепер кожен, і не тільки в Україні, але й в інших країнах, може долучитись до будівництва першого в світі флоту морських дронів, того, що може дати безпеку нашій морській акваторії. Вірю, що все це наближає і час звільнення нашого Криму. За словами міністра з питань цифрової трансформації Михайла Федорова, морський дрон – це безекіпажний катер, що керується за допомогою супутникового зв'язку. Він оснащений відеопідсистемами, в тому числі нічного бачення, спеціальним зв'язком, захищеним від впливу ворожих засобів та бойовою частиною з вибухівкою. Кожну п'яту ракету Росія запускає з кораблів. Важливо максимально захистити українські міста та акваторії від обстрілів. Тому збираємо кошти на 100 морських дронів українського виробництва. Маленькі та швидкі дрони здатні успішно атакувати російські кораблі вартістю сотні мільйонів доларів. Нашим друзям-литовцям вже вдалося назбирати на 3 морських дрони для нашого флоту. Литовці зробили це. Ми закрили збіри. За 750 тисяч євро купимо 3 морські дрони для України. І назвали ми їх гордо «За мир». Чорноморський флот Росії, бійся. Мирні дрони пройдуть непомітно. Планується, що морська армія буде поділятися на групи. Розвідувальна. Ці морські безпілотники дозволять в режимі онлайн отримати дані за сотні кілометрів від суші. Та ударна, що буде виконувати такі самі функції, як дрони камікадзе, або ж на них буде розміщена відповідна зброя. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що такий флот буде ефективним. Це високоточні технології, вони зараз потрібні скрізь, тим паче в морі. По-перше, усі системи працюють в автоматичному режимі, а оператор, відповідно, повинен вміти керувати цими системами. До того ж, вони дешевше крейсерів, і тому можна створити 100 або 1000 таких морських безпілотників. Перевагою такого флоту є те, що морські дрони можуть точково виконувати поставлені задачі, тим самим кількість таких безпілотників може бути невеликою. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».